Доброго дня. Хочу показати вам, як клеїти наші наклейки. Ось у нас наклеєчка, це україночка така жовто-блакитна. Вона йде вже з наклеєною монтажною плівкою. Нехай буде це скло вашого автомобіля. У мене скло дверей. Беремо наклеєчку, ось така вона. Прикладаємо до, ну, на місце, куди ви хочете приклеїти її. Виставили і клеїмо. Що потрібно зробити? Потрібно зняти половину монтажної підложки, взяти ножиці. Відрізати половину і наклеїмо наклеєчку. Клеїмо з середини. Ось такими рухами. У мене спеціальний ракет. Ви можете використовувати пластикову картку. І ось такими рухами з середини наклеїмо нашу наклейку. Половину наклеїли, тепер клеїмо іншу половину. Знімаємо. Підложечку ще залишилася і наклеїмо наступну частину наклейки. Гарненько розгладили і знімаємо монтажну плівку. Ось таким ось рухом, обережно, не спішим, дивимося, щоб ніякий елемент не залишався на монтажній плівці. О. Все, дивимося, можливо, щось десь не пристало. Ось так ось виглядає потім наклеєчка. Бажано клеїти на суху, чисту поверхню, обезжирену. Можете обезжирити спіртом, почекати, поки висохне, або розчинником, сольвентом. Дякую за увагу, замовляйте наші наклеєчки. Гарного вам дня. Слава Україні!